Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. До дня рятівника о 9-й годині в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернополі біля каплиці Матері Божої Неопалимої Купини відбудеться молебень, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. О 10-й годині відбудеться нагородження рятувальників Тернопільського гарнізону. День рятівника відзначається в Україні щорічно 17 вересня, згідно указу президента України від 12 вересня 2008 року, каже Ірина Крупа. Напередодні Дня рятівника наші кореспонденти поспілкувалися зі Святославом Зведенюком, який цього року став переможцем змагань «Найсильніший пожежний рятівник Тернополя». Йому 25 років, працює рятівником 3 роки. Більше розповість Соломія Струс. Святослав Зведенюк живе в Тернополі 4 місяці, переїхав зі Львова. Він начальник караулу 2-ї Тернопільської пожежно-рятувальної частини. Робочий день рятівника починається з перевірки обладнання. Це наша автоцистерна, в якій на пожежу відправляється 7 чоловік. Провозить вона 2500 води, 170 піноутворювача. Зараз я роблю перевірку номер 1, перевірку апаратів на стисненому повітрі, які допомагають, які дають нам можливість працювати в непридатному для дихання середовищі. Апарат береться, йдемо на базу ГДЗС, де ми зараз проведемо перевірку номер 1. У нас як може бути і пара викликів незначних, тобто якісь там 2-3 виклики сухої трави, так може бути і більше. Так же саме по тій сухій траві може бути і 100 метрів квадратних, може бути і гектар, тобто ніколи не вгадаєш. Статистики кажуть, то десь 2 виклики на добу точно є. Стати пожежником Святослав вирішив в юності. Чому? Навіть не знаю, можливо, через всі, не знаю, банально прозвучить, але через фільми. Зворотня тяга, пожежні Чикаго, досить круто воно все виглядало. Я думав, що от, це все-таки престижно, це круто. І, по-перше, ти вносиш свою лепту в державі, і не просто так, як то кажуть, ходиш на роботу. У мене були такі виклики, що справді мені запам'яталося, особливо в перші 2 ночі, коли тяжко було заснути. Таке теж бувало. А були такі виклики, такі емоційні, скажімо так. Це, наприклад, як ми, я ж тоді працював у Львові, не у Львові, а в Львівській області, як ми врятували зубра. Це було зимою, він провалився в ополонку, і ми за допомогою рятувальної мотузки ми його витягували. Емоційний виклик чому? Тому що тварин сам дуже люблю, і тут ще й зубр, вони якби в книзі, в червоній книзі, переживав за нього. Навіть коли ми його витягнули, і ти думаєш, все добре вже буде, але то ж все-таки зима, було холодно, ми почали якісь там сіно понаношували, щоб йому було тепло. 2 тижні тому Святослав Зведенюк став найсильнішим пожежним рятувальником області. Він переміг на обласних змаганнях з професійної підготовки рятувальників. Зараз готується до ще одних змагань – Firefighter Combat Challenge, які відбудуться у Києві. Це у нас навчальна башня. На ній ми відпрацьовуємо другий етап змагань Firefighter Combat Challenge, саме тяга мотузки, вікно 4-го поверху. Груз важить 20 кг. З допомогою сили рук маємо його витягнути наверх. Також кілька днів тому Святослав взяв участь у Тернопільській озеряні. Це забіг довкола Тернопільського ставу на дистанцію 9 кілометрів. Біг-рятівник зі спорядженням вагою 22 кілограми. Перший кілометр пішов нормально, знаєте, а далі плюс-мінус 3 кілометри було дуже жарко, боровся з спрагою. Потім якось взяв свій темп і пішов, просто йшов до кінця, до фінішу. У такому спорядженні рятівники виїжджають на гасіння пожеж, каже Святослав. Від прямого полум'я, тобто якщо великі великі температури йдуть, у нас є спеціальний одяг, він вдівається також на це все, спеціальні тепловідбивні костюми. Оцей одяг захищає від перших язиків полум'я. Чому перших? Тобто, де невелика температура віддача. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На
на цьому це вся інформація. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.